На камчатських заводах із розведення лосося настала гаряча пора. Риба йде на нерест. Фахівці кажуть, у такій кількості її не було років із 10. Уже наловили 220 тонн риби. Рибоводи переконують, штучним способом риба дасть значно більше потомства, ніж у природному агресивному середовищі. Хоча для людини вивести потомство у риб справа непроста. Ікринку може згубити навіть найменше відхилення від технології. Та лосось має унікальну властивість. На нерест цей вид повертається туди, де з'явився на світ. Тож заводи для розведення цієї риби чи не головний виробничий ресурс у цьому процесі. З естественним нерестом вона себе не восполнит. Как минимум 4 года, если бы, допустим, на одной речке закрылся бы завод, 4 года изъятие и все. Больше рыбы не будет. Ее станет настолько мало, что потом люди схватятся за голову и будут потом бегать и не знают, что будет с этим делать. Коли риба повертається, її виловлюють. У самок збирають ікру, у самців – молоко і штучно запліднюють. У наступні 9 місяців ікринки проводять у цеху інкубації практично в тепличних умовах. Навесні з ікри з'являються мальки, яких випускають у річку. А за 4 роки, нагулявшись в океані, вже дорослі особи не повертаються в рідну водойму. Цей рік видався плідним, як ніколи, кажуть спеціалісти. Возврати, скажімо, по місцевим меркам, вони колосальні навіть. То есть самый рекордный год. Многие его называют аномальным, но его лучше попроще назвать правильным. Потому что так должно быть всегда. Утім, для декого чекати 4 роки ініціатива неприваблива. Браконьєри вже взялися за свою справу. За останній тиждень на Камчатці затримали одразу кілька партій контрабанди червоної ікри та лосося.